Понад мільйон гривень на новий дах, опалення та каналізацію. На проспекті Петра Калнишевського оновлюють палац культури «Металург». До цього ремонту там не було більше, ніж 20 років, запевняють керівники гуртків. На якому етапі роботи, розкаже Євгенія Москалець. Ще з 90-х в Палаці культури працює Валерій Павлович. Очолює ансамбль «Жавір», який має всеукраїнські та міжнародні відзнаки. Однак ціна такого успіху – тренування в холодній залі протягом усього опалювального сезону. Дійсно, реально дуже холодно, не тільки в коридорах, в кабінетах, але й, звісно, в великому залі. Тому дуже сподіваємося, ми цього дуже чекали, цих улучшень. Влітку цього року завод «Інтерпайп», що орендує Палац культури, взявся за ремонт будівлі. На відновлення збираються витратити понад мільйон гривень. Спочатку модернізують систему опалення в підвалі, аби вона працювала наповну та без перебоїв. Паралельно оновлюють покрівлю та працюють на першому поверсі. У холі розгорнеться зона очікування для батьків з буфетом, диванчиками та телевізором. Біля гримерок у санвузлах уже почали замінювати труби та плитку, а в роздягальнях стіни готують до шпаклювання. Крім цього, незабаром відреставрують центральний вхід та встановлять відеокамери й турнікети. За словами директорки Палацу культури, так буде безпечніше для дітей. Не забули і про інклюзію. Є кнопочка на турнікетах, яка буде відкривати турнікет. Але турнікет не буде стояти на центральному вході. Турнікети становляться лише на коридорах до входу в дитячу зону, там, де діточки займаються. Батьки будуть більш спокійні, тому що їх дитина потрапив защищенную зону, там нет никого из посторонних. Спокойствие наших детей – это первоочередное. Нині Палац культури відвідують 300 дітей. Однак співробітники сподіваються, після капітального оновлення їх побільшає вдвічі. Відкриття заплановане на 31 серпня. Євгенія Москалець та Богдан Пападін. Деталі.